Оксана Климко – мама десятикласника. Жінка розповідає, весь вільний час її син присвячує смартфону або комп'ютеру. Каже, через залежність від гаджетів у нього погіршилась успішність у школі. Він став замкнутим, агресивним. Навіть буває так, що ввечері він лягає спати, чекає, доки всі вдома заснуть, і все одно вночі відкриває ноутбук, зранку невиспаний, нервовий, впала успішність у школі. У деяких школах дітям забороняють використовувати смартфони. Це, наприклад, 6-та школа Тернополя. У 4-му А – урок української мови. При вході до класу – кошик з мобільними телефонами. Ми домовилися на батьківських зборах з батьками, і вони одноголосно проголосували, що тільки прихід дітей в школу і вихід зі школи дозволяє їм тримати телефон в руках. Щодо освітнього процесу, це врегульовано. Найбільша проблема – це користування телефонами на перервах. І це орієнтовно до 7 класу ця проблема. Мені батьки ставлять обмеження на телефон 2 години в день. Дмитро Васильченко – батько 8-річної Злати. Каже, стежить за тим, щоб донька користувалася телефоном тільки у разі необхідності. По можливості, там, коли вчительки повинні бути телефони, там, давати подзвонити може батькам, ну, по потребності. А це 24-та школа Тернополя. Заступниця директора Олена Зарічна розповідає, Міністерство освіти у 2007 році заборонило використання смартфонів на уроках. Ця заборона проіснувала 7 років, до 2014 року. Тепер вчителі самостійно вирішують, коли можна учням користуватися гаджетами. Школяр Артур Безродний каже, використовує смартфон у школі, бо так зручніше навчатися. Тарантів, ми часто пишемо практичні завдання і з інтернету добираємо інформацію, і це нам допомагає отримати кращі оцінки і дізнатися багато чого нового, чого не вказано в підручнику. Психологиня Світлана Горбатюк розповідає, небезпечність гаджетів у тому, що вони викликають залежність у дітей і впливають на їхню психіку. Це є істерики в дітей. Коли в дітей забирають телефон, дорослі там чи ще. Я спостерігала, наприклад, в школі раптові спалахи гніву, обурення. За словами лікаря-педіатра Володимира Кучми, найбільший вплив гаджетів на здоров'я може бути помітний у підлітків. Часте використання гаджетів, мобільних телефонів може приводити до порушення психіки і навіть до безсоння. Олена Дубінська має 2 синів. Обидва навчаються у школі та користуються мобільними телефонами. Жінка розповідає, як їм вдається уникати залежності від гаджетів. Ми записали дітей на спортивну секцію, флорболом займаються діти. Старший ходить на англійську мову додатково. З церкви вони зустрічаються з друзями і разом проводять час. Тобто живе спілкування підтримується. Любов Гадомська, Андрій Міць, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.